я не знаю, каждая рубрика, которая вот здесь описывает, это насколько все интересно, вот видите, вот смотришь, я говорю, ну, медали, я не знаю, конечно, кто это прочитает с большим интересом, вот, ну, одним словом, я очень рада, что я получаю, пусть раз в недельку, или, может быть, ну, раз в недельку газету. Мне настолько приятно, сижу вечером и читаю. Вона в нас з'явилася в місті, дуже радісно прийняли мешканці, дуже радісно і з удивленням, тому що як так зараз, редакція розбита, нема, люди повиїжджали, працівники повиїжджали, будемо так казати, евакуювалися, а газета у нас у місті є. І це дуже гарно, і це просто свято, свято. Проходіть. А що ніхто не буде? Да? Читаємо від корочки до корочки. Така вона для нас дорога, піддерж. Який в нас город. Надіємося, що все наладиться.